1 травня, 1179-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереградська. Доброго ранку. НАБУ відмовило відстороненому голові Державної фіскальної служби у виїзді на лікування до США. Як повідомила прес-служба відомства в Фейсбук, таке рішення було прийнято вчора після розгляду клопотання підозрюваного. Роман Насіров попросив детективів антикорупційного бюро відпустити його в США тому, що на його переконання тільки там є ліки і умови, необхідні для його лікування. Це вже друге звернення Насірова. Вперше до детективів бюро він звернувся в квітні з проханням дозволити поїздку до Варшави на змагання збірної України з дзюдо. Ігоря Козловського перемістили в Микитівську виправну колонію номер 87 у Горлівці. Відомого українського вченого незаконно утримують в окупованому Донецьку. Про це у коментарі «Укрінформу» повідомив племінник вченого Денис Козловський. Автор понад 50 наукових книг, нагороджений медаллю австрійського товариства Альберта Швейцера за свою миротворчу діяльність. Він був затриманий бойовиками у січні минулого року, коли вийшов з квартири винести сміття. Так званий військовий трибунал ДНР засудив його до 2 років і 8 місяців позбавлення волі. На засіданні тристоронньої контактної групи в Мінську порушувалося питання про звільнення вченого. Проте сторона окупованої території не включає його в списки на обмін, аргументуючи свої дії тим, що вчений є нібито громадянином так званої ДНР. Президенти України, Франції, Росії та канцлер Німеччини, ймовірно, зустрінуться цього літа у нормандському форматі. Про це повідомила заступниця міністра закордонних справ України Олена Зеркаль. Вона також додала, що сторони переговорів на швидкий результат не розраховують. Переговори у нормандському форматі на рівні замміністрів розпочались вчора у Берліні. Я думаю, що цілком реальна зустріч влітку. А вибори не завадять? Пані Меркель є дуже заангажована в цей процес, і попередньо обговорювалось питання, що ця зустріч буде після її повернення з літніх канікул. Зараз всі розуміють, що такого швидкого результату від цього не буде. Але головне, щоб ситуація не погіршувалася, щоб вона була стабільною, щоб не було прямого протистояння. В зоні проведення антитерористичної операції загинув український боєць, ще 2 поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО на своїй сторінці у Фейсбук. З початку доби проросійські бойовики 16 разів відкривали вогонь по українських воїнах. Вони знову обстріляли Авдіївку, 3 місцевих мешканців поранено. Про це повідомив голова Донецької адміністрації Павло Жебрівський. За його словами, міна розірвалась біля автобусної зупинки по вулиці Некрасова. Один із поранених у важкому стані, ще одна міна залетіла в подвір'я приватного будинку, пошкоджено вікна, стіни і дах. У Москві поліція затримала активістку Олену Захарову і доправила її до відділку, повідомляє Радіо Свобода. Це сталося під час групового пікету на підтримку політв'язнів біля пам'ятника Рахманінову на Страсному бульварі. До учасників акції підійшов чоловік, який зробив знімок і поставив кілька запитань. Невдовзі прибули поліцейські і затримали Захарову. США випробували систему перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет. Як повідомили у Пентагоні, ракета-перехоплювач була запущена з авіабази в Каліфорнії і збила над Тихим океаном учбову ціль, запущену з Маршалових островів і яка летіла до узбережжя США. Як зазначається, це перші випробування подібного роду, які проводилися в світлі загрози з боку КНДР. На цю годину це все. Далі в ефірі програми «Уян Халкемуян» з Гульсум Халіловою та Лідією Полянською. Дивитися наш телеканал ви можете, придбавши підписку на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск новин о 8 годині. Залишайтеся з АТР.